В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Грибанчук. І зараз ми поговоримо з відомою письменницею з Дніпра Аліною Заржицькою. Пані Аліна, я вас вітаю. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливі наразі народні герої, такі як «Привид Києва», з точки зору публіцистики? Це ви питаєте тоді мене не як письменника, а як журналіста, можливо. Так, я вважаю, що це дуже прекрасно, але хочу сказати все ж таки як дитячий письменник, що це дуже важливо для виховання дітей. Герої нам потрібні обов'язково. Виховання дитини починається з малку, і так само, як вона вчиться, наприклад, користуватися виделкою, як вона вчиться дякувати, вітатися, так само вона вчиться любити свою рідну землю і бути готовою допомогти не тільки друзям, наприклад, та рідним, а ще й незнайомим навіть, відчувати чужий біль як свій. І саме тому сприяє письменник, який формує цей погляд на життя, коли він створює саме героїв таких. Це дуже важливо для того, щоб дитина зростала справжнім громадянином своєї країни. Зараз ми це бачимо, бо почалося це вже давно, від того, як Україна набула незалежність. Я сама про це дуже багато думала, коли створювала свою книжку «Три сходинки Голодомору». Це повість для дітей, саме про ті сумні події. Потім упорядковувала збірник «Мальви для героїв». Це твори наших сучасних українських письменників, які були присвячені героям АТО, які захищали нашу землю від 14-15 років. От, і тому я вважаю, що дитина має знати, навіть якщо сумне закінчення в книжці, але вона має розуміти, що життя триває, і можна навіть пожертвувати життям, якщо воно того варте, обставини такі склалися. Звичайно, ну, не сама дитина, а дорослі люди, коли її будуть захищати, але зростаючи, вона теж буде відчувати відповідальність за якісь події. Саме так і зараз відбувається. Наші письменники створюють вже, ну, обов'язково це більше поети, звичайно, вони швидше реагують на всі події, вони більш такі вразливі і на емоціях працюють, ви ж розумієте. Якщо робити прозу, тим більше, ну, велику якусь, то, звичайно, для цього потрібні сили. Ну, от як про себе я можу сказати, що зараз я не можу писати все, що відбувається, настільки для мене важко, важливо, але я намагаюся працювати технічно, намагаюся робити щось руками, намагаюся робити як комп'ютерник, як інформаційний агент. Тому, ну, можливо, потім буде створено, бо от події на Майдані, я відгукнулася дуже довго, це тривало, звичайно, але разом з нашою дніпропетровською письменницею Ольгою Рєпіною ми написали роман «Убити антиципатора». Це альтернативна історія, але тим не менш вона розповідає про реальні події, які відбувалися в Києві. От, ну, можливо, і про цю війну буде щось створено, але зараз ще я не готова написати про це. Я тільки буду радіти, якщо мої колеги зможуть щось написати одразу, отак от миттєво відреагувати, і я готова всіляко сприяти розповсюдженню таких творів. Тому я дуже і рада, що ви саме на цьому зосередили свою увагу, бо це дуже важливо для нашого суспільства. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як важливо бути так от у майбутньому письменникам так нотувати саме хроніки цієї війни, аби надалі в підручниках наші нащадки мали справжню інформацію, мали справжні історії,
Так, це зворотній бік цього всього. Знаєте, історія, вона така, її можна переписати. 10 років пройшло, вже ніхто нічого не пам'ятає. А письменник, дійсно, якщо він тим більше пережив це, якщо він занотував, як ви кажете, зараз є велика можливість, наприклад, в Фейсбук, і дехто з письменників дійсно щодня пише про те, що відбувається. Дійсно, потім він зможе використати ці записи, а можливо, хтось інший, теж прочитавши це, може надихнутися. Дійсно, я сама так роблю часто, тому тут можна говорити про те, що ми маємо, як письменники всі, ми маємо дійсно донести до людей, до майбутніх поколінь те, що відбувається, і свої емоції також, бо це дуже важливо, коли людина читає такий технічний текст, він може не зачепити її душу, а коли письменник потрапляє з людиною в один, як музиканти кажуть, тон, то, звичайно, це одразу чіпляє. У людини з'являються сльози, людина сміється, людина може бути в гарному настрої або засумувати. І це прекрасно тоді надовго запам'ятовується. Ось в чому справа. Ну, я і на собі це знаю, бо з книжок багато ще в дитинстві взяла. Тому я вважаю, що і надалі письменники мають так само писати правду. Правду життя, правду того, що відбувається, і висвітлювати героїв, які дійсно на те заслуговують. Зараз багато людей перечитує українських письменників, нашого так пророка Шевченка, який писав, і знаєте, от читаєш його рядки, і здається, що це от він сьогодні написав про сьогоднішні події. Як вдається, як йому вдалося тоді про це написати? Так, аби воно вже скільки років актуальне. Коли письменник геніальний, це не всім вдається, мабуть. Ну, не дарма ми називаємо його пророком, тому що, мабуть, багато письменників передбачають щось. Хтось передбачив, Тарас Григорович передбачав це. Наприклад, ну, візьмемо для дітей, якщо Жюль Верн. Скільки відкриттів технічних він передбачав. Те ж саме. Я ж кажу, коли письменник дійсно справжній письменник, а не так, щоб сів написати і прославитися, то часто йому вдається. Ну, а скільки ми чули такого, коли письменник передбачає свою смерть або якісь ще події. Ну, я вже про Нострадамуса не говорю, але от просто чисто поет чи прозаїк, він дійсно може передбачити щось, що буде відбуватися і за 100, і за 200 років. Ну, а наша нація взагалі така багатостраждальна, що я думаю, що, можливо, він теж це розумів і розумів, що на нашій землі зазіхатимуть багато загарбників. Тому... На вашу думку, як ви відчуваєте, коли скінчиться війна і коли ми переможемо? Цього передбачити неможливо, але я вірю в нашу перемогу, я вірю, що таки вона буде. Я не можу назвати число, але я думаю, що таки наша земля буде вільною, і наш народ буде вільним, і ми відстоїмо свою незалежність, і будемо розвиватися надалі, і, можливо, станемо прикладом для інших народів. Також ще таке питання зараз, ви, мабуть, помітили, скільки людей перейшло на українську, і це прекрасно. Можливо, вам відомі письменники з Дніпра там, або ж українські письменники, які писали російською, а відтепер, так, ну, сподіваємося, так писатимуть українською. Наскільки ця війна змінила так, ну, письменницький світ? Та й не тільки письменницькі, в мене декілька приятелів є, які раніше теж так були нейтральні, скажімо, але зараз вони
намагаються якомога більше зробити для своєї рідної землі. І письменниць знаю теж, ну, ви розумієте, поетам важко. Структури мови різні зовсім, російською, українською. Тому важкувато переходити людям, але вони переходять. Я знаю письменників з Одеси, які теж переходять тепер на українську мову, пишуть, намагаються розвиватися, намагаються розмовляти просто. І це прекрасно, знаєте, радіє серце просто, коли я це чую і бачу. Це неймовірно. Настільки наша нація зараз стала єдиною. Ну, от, знаєте, є такі старезні, ну, піраміди, наприклад, вони стоять століття, тисячоліття минають, а вони стоять. Я сподіваюся, що саме завдяки, ну, таким стражданням, але наша нація буде теж такою ж монолітною, і її ніщо не переможе, не розіб'є, не зруйнує. Ми будемо навіки от такі єдині. Ну і ми обов'язково переможемо. Я вам дуже дякую, що з нами вийшли на зв'язок. Телеканал відкритий, і щойно спілкувалися з Аліною Заржицькою, відомою письменницею, власне, дитячих книжок. Однак, хто знає, може, після перемоги побачимо такі твори. Ось є така про нашу Дніпропетровщину, про козаків саме, які теж виборювали незалежність для нашого краю. Справді, наші захисники сьогодні найміцніші козаки, як їх можна і так називати. А справжня сильна армія в нашої країни, яка виборить нам перемогу, ми сьогодні як ніколи єдині. Я вам дуже дякую. Сподіваємося, що поспілкуємося з вами після перемоги вже. У мирні часи. Буде скоро. Так, перемога перемога. Телеканал відкритий, Анна Грабанчук. Дякую вам за увагу. Слава Україні!